Перший міністр Шотландії Нікола Стерджен підписала офіційного листа до прем'єра Британії з проханням провести референдум про незалежність. Сьогодні документ доставлять у Лондон. Стерджен стверджує, Шотландія мусить обрати шлях, яким їй йти після Брекзиту. 28 березня шотландський парламент дав згоду на проведення референдуму, але в британському уряді відмовились брати участь у переговорах. Перший референдум про незалежність Шотландії провели у вересні 2014-го. Тоді більшість громадян проголосували проти виходу зі Сполученого Королівства.